Главное зараз роздупитися, понял? І понять, з чого почати. Які життєві пріоритети? Оце саме найголовніше. Це всі туди? Не пропускайте, не треба. Ти ж знаєш, я ціль поставив, все, я до кінця дійду, щоб все зробити. Чого саме до нас вирішив устроїтися? Якось мені розвиватися хотілося. Що, в охороні? Ти людина сюди заходить в зал. Що вони лише? Це вміють, правильно? А ви їх годуєте? Народ непростий. Там зв'язі можна намотити. Це ж культура, поняв? Інтелігенція. Я вибачаюся, тут може поприбирати? А ще, окрім позитивного мислення, треба, щоб ти знаходився серед дорогих речей, поняв? Я тут приїду в Київ собі, якарь кину, мужика нормального знайду, та й заберу, і я що? А ти що, знімаєш чи як? Чи в тебе своє що жилье? Ти що, вже до мене зібалиш? Мужчина, гуся, зупини мені! Нудняк, я не можу вже. А ти жаль. Я поняв, жорти. Ну, я поняв.